Раз у рік трактори з поля виїжджають у місто. Сьогодні ми можемо їх роздивлятися на виставці «Інтер-Агр-2014». Ми можемо побачити представників більш ніж 200 різних компаній. Давайте подивимось, що там цікавого. Ламборджіні чи Ламборгіні? А давайте з'ясуємо у представника компанії. Представтесь, будь ласка. Мене звати Дмитро Селютін, менеджер проєкту Ламборджіні Тракторс в Україні. Дмитро, скажіть, будь ласка, ваші трактори мають щось спільне з преміум автомобілями Ламборджіні? Да, дійсно, трактора Ламборджіні і автомобілі Ламборгіні – це рідні брати, причому трактори – це старший брат автомобільного бренду. Насправді, історія тракторів нараховує вже близько 100 років, автомобілі нараховують менше, вони всього 80 років. В 90-х роках минулого століття трактори розділилися, тобто цей бренд викупив завод Deutz, і на сьогоднішній день вони збираються в Німеччині на заводі Deutz. Тобто це окремий є бренд тракторів Ламборджіні. Трактори Ламборджіні – це преміум-якість. А можете розповісти про вартість та модельний ряд тракторів? Дивіться, трактора Ламборгіні дійсно є більш демократичними по ціні, ніж автомобілі. Да, на сьогоднішній день на виставці ми презентуємо трактора потужністю 160-200 кінських сил. Це модель R6 і R7. Відповідним чином, даний трактор абсолютно якісно працює на таких роботах, як посів. Посів кукурудзи соняшнику, сівалки меточного висіву використовують також на посіві зернових з імпортними сівалками. Але даний трактор може працювати і на важких роботах. Будь-то оранка з навісним плугом, 4-5 корпусів, він себе якісно показує. Також працює з дисковими боронами різноманітних виробників, в тому числі і з вітчизняними. Взагалі такий трактор вартує близько 75 тисяч євро, і в нас багато аграріїв запитують його як заміну трактора ХТЗ. Тобто, купуючи даний трактор, господарство купує собі заміну трактора ХТЗ і спокійно може працювати навіть з вітчизняною ґрунтообробною технікою. Крім даної потужності, трактори Ламборгіні виробляють модельний ряд 110-130 кінських сил. Він більш цікавий для фермера і для господарств для роботи на оприскуванні, тому що, як ви бачите, трактор має дуже якісну герметичну кабіну. Коли ми працюємо з хімікатами, то дуже важливо, аби тракторист дійсно знаходився в герметичній кабіні, щоб не дихати цією хімією. І на сьогоднішній день вже заможні господарства, які дійсно піклуються про свій персонал, вони намагаються купити якісний трактор, який задовольнить його вимоги. Такі трактори потужністю 110-130 кінських сил коштують в межах 44-55 тисяч євро, в залежності від комплектації і різноманітних опцій. Є трактори більш потужні для так званих важких робіт. Це моделі R8 та R9. Потужність відповідно чином 300 та 350 кінських сил. Вартість такого трактору вже 135-145 тисяч євро. Знову ж таки, в залежності від комплектації. Але такі трактори користуються також великою популярністю, тому що вони є для важких робіт. Тобто це робота з плугом, вже не навісним, а причепним, 7-8 корпусів. Це робота з важкою дисковою бороною, коли нам необхідно якісно обробити ґрунт на 15-20 сантиметрів. Це робота з глибокорозпушувачем. Тобто це такі важкі трудяги, які працюють на роботах, де потрібна якісна потужність. Скажіть, будь ласка, а чи існують якісь схеми купівлі та фінансування цих тракторів? Наша компанія дійсно пропонує різноманітні схеми фінансування. Це є лізингові проекти з Raiffeisen Leasing Haval та компанією ESCO. У нас підписані з ними генеральні угоди. На підставі даних генеральних угод наші клієнти отримують спеціалізовані схеми фінансування. Безумовно, крім лізингових схем, які є популярними в аграріїв, ми презентуємо і обмін зерна на техніку. Тобто клієнт може здати якусь частину свого врожаю, кукурузу або соняшник, і обміняти її на тракт. Але крім фінансової схеми, хочу наголосити, що ми також забезпечуємо і сервіс. Тобто в нас є сервісна служба, яка виїжджає до клієнта, яка допомагає запустити техніку в роботі, яка консультує клієнта. Якщо все ж таки є якісь невеличкі поломки, то також допомагаємо вирішити і дане питання. Наші сервісні спеціалісти проходять спеціалізовані навчання за кордоном,
є сертифіковані і тому гарантовано допоможуть вашому господарству у вирішенні будь-яких питань. А які взагалі ваші враження від виставки? Ця виставка також є досить цікавою. Ми намагаємося взагалі брати участь у всіх виставках, які відбуваються в Україні. На цій виставці ми також презентували, крім тракторів Lamborghini, новий бренд чеський SMS. Ви тут можете побачити глибокорозпушувач даної компанії. Він досить простий і надійний і дозволяє працювати на глибину 40-60 см по розпушуванню ґрунту. Крім глибокорозпушувача, є каточок SMS даного ж виробника, який, в принципі, буде актуальним для аграрів весною. А також у нас представлений виробник Ківоня, з яким ми працюємо вже близько 2 років. На даній виставці ми представили чудовий плуг навісний, 4-корпусний 3+1, який буде цікавий як для клієнтів з вітчизняними тракторами, так і для імпортних. Є в нас мульчувач 4-метровий, який може працювати з нашим трактором Lamborghini. Якісні дискові борони виробництва Ківонь. Тобто це надійний партнер, з яким також можна працювати. Ми запрошуємо всіх наших відвідувачів на літню виставку, де також ми будемо присутні. В нас обов'язково там буде новинка, трактор Lamborghini R9 потужністю 350 кінських сил. Тому всіх бажаючих з радістю запрошуємо. Там можна буде побачити і плуги, і борони, і трактори. Будемо раді вас всіх бачити. Крім того, ми регулярно проводимо так звані дні поля, де техніку можна приїхати, побачити її вживу в роботі, як вона працює, поспілкуватися з власниками техніки Lamborghini, які на ній користуються. Це дуже корисні заходи, в яких ми обов'язково беремо участь і запрошуємо всіх наших клієнтів також їх відвідати.